Доброго дня. Сьогодні хочу розповісти, скільки потрібно качечок для одного качура. Багато відео я бачив у Ютубі, що залишають на одного качура 7-8 качок і кажуть, що все буде добре. Але це неправда. Для одного качура я залишаю 4. Ось ця вже сидить. Третю неділю в нього є 4 дорослі качки. Цього року я залишив йому 7. Але ось ці 3, вони ще маленькі, молоденькі. Коли ці всі останні сядуть, тоді він буде топтати їх. А якщо він буде топтати всі 7 одночасно, то половина яєць будуть пусті. У мене вже декілька років назад було таке. І на 7-8 качок потрібно 2 качок. Ці дві біленькі теж несуться вже.